Всім привіт! Ви знаєте, 31 грудня давно минуло, але я продовжую отримувати подаруночки від нашої влади. Спочатку політики сказали, як це так, що людина без політичного досвіду може думати і може піти у кандидата в президенти. Це неможливо. Адже у нас у владі дуже багато фахівців, які працюють вже 28 років в політиці. Потім з'явився цілий водопад образ та фейків у мій бік. З'явилися погрози мені, моїй сім'ї, моїм дітям. На це все витрачалися мільйони доларів. Адже це все не працює. Чому? Тому що за все, за що береться наша влада, воно не працює. Но зараз, вибачте, влада вже пробила дно. Перше. Почали прослуховувати мій офіс. Друге. Реєструють кримінальну справу проти мене, проти кварталу, відмивання якихось там грошей. Третє. З'явилася інформація, що спеціальні люди шукають контакти на території ЛНР, щоб там встановити бігборди. Мої політичні бігборди з моїм обличчям. Ну, я дуже радий, що у нашої влади дуже багато друзів серед терористів. Четверте. Депутат з однієї партії, з трьох букв, я не знаю, що з людиною, може передоз, реєструє справу кримінальну особисто проти мене. П'яте. Ще така цікава інформація. Ну, я думаю, в найближчий час з'явиться кримінальна справа проти мене, що я нібито у 2002 році на автомобілі в Чернігівській області збив людину. Люди добрі. Ну, це вже зовсім приділ. Але я дуже вдячний за цю інформацію. Спасибі їм велике. Багатьом професіоналам, фахівцям з правоохоронних органів. Є нормальні люди. І це дуже круто. А всім цим лайнометам і фейкерам хочу сказати. Ми все пам'ятаємо. Нічого не забудемо, і буде відповідь. Буде. Згідно закону.